За крок до мрії – лікарняне ліжко. Це про 17-річного Олександра Лук'янця-Щеркас. За тиждень до випускних іспитів у юнака діагностували рак крові. Нині за життя Сашка борються медики Центру дитячої онкології та гематології. Хлопець має всі шанси здолати недуг, утім лікування не по кишені його родині. З незламним Сашком спілкувалася Вікторія Хамаза. Такий був. Ці світлини ніби з минулого життя. Таким Сашко був ще 2 місяці тому. Здоровий та цілеспрямований юнак вів активний спосіб життя та здобував освіту. За крок до мрії його зупинив недуг. ОМС, утром натощак, ЕНАП, при великому тиску. Навіть звестися з ліжка для Олександра сьогодні непосильно. За останні 2 місяці він схуд майже на 20 кілограмів. Все почалося зі звичайної застуди, каже мама. Ми 2 дні в реанімації побули, потім педіатрію положили, потім з педіатрії перезвонили, що в нього погані аналізи. У Сашка діагностували рак крові. Недуг вклав 17-річного хлопця на лікарняне ліжко за тиждень до випускних іспитів. Він хотів бути автослюсарем, натомість став пацієнтом онколікарні. Та взагалі неожиданно. Ну, тобто, як гром серед ясного неба. Це думав. Зараз ось випишусь, ну, тобто, випишуть мене і захищать диплом, щоб професія якась була. І далі хотілося поступати, тобто, не хотілося останавливатися на одному. Недуг у Сашка діагностували на початковій стадії, кажуть медики. Їхні прогнози стримано оптимістичні. В мірі процент ізлічення такого варіанту лікозу 75-76, по-моєму, процентів. Антибактеріальна терапія достатньо дорогостоюча, і це велика фінансова нагрузка на сім'ю. Більше 10 тисяч вже за цю неділю, що ми пролікувалися, дуже багато коштів. При зарплаті на сьогоднішній момент 2-3 тисячі, так як вони платять, і в мене входить у день 1,5 тисячі. То дуже важко, звісно. Та навіть за таких обставин Сашко не опускає рук. Він мужньо витримує тяжке лікування та навіть не сумнівається у своєму одужанні. Діагноз із найхужих – найкращий, ну так можна сказати. І настроєний, що через 2 місяці вже вийде відсюди. І, ну скажімо так, хоча б на вулицю їсти хочеться, але не можу. Капаюсь дуже багато, почти не відключаюсь від капельниць. Попереду у Олександра не менше 2 років боротьби за життя. На щастя, організм хлопця не противиться лікуванню. Та для одужання цього замало. Аби Сашко повернувся до нормального життя, потрібні чималі кошти. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, Віка Новини.